Це абсолютно новий підхід, який існує, як ви сказали, Павло Дмитрович, в всіх країнах світу, всіх західних країнах світу, і в Сполучених Штатах, і в країнах, членах Європейського Союзу. Тобто ти, як міністр, проводиш свою роботу, ти проводиш зустрічі. Ну, в тому випадку, якщо виникає будь-яке питання, ти повинен сказати, з ким ти зустрічався і про що ти з ним говорив. І чи не було там ніякого конфлікту інтересів. І такі матеріали повинні надаватися в Національне агентство з питань державної служби. Взагалі, на базі вашого національного агентства треба створити офіс генерального інспектора. Тобто це та людина, яка повинна проводити всі службові розслідування. І дуже важливо, щоб така ж сама процедура була для політичних діячів. Тому що ми, як уряд, візьмемо під контроль виконавчу гілку влади. Тепер важливо, що зробив в цьому питанні парламент і що в цьому питанні зроблять органи місцевого самоврядування, які не підчиняються Кабінету міністрів. Тобто це принцип, базовий принцип прозорості.